Вітання усім. Проект громадської організації медичні ініціативи «Здоров'я Лайф». Сьогодні в нас буде особлива тема. На запит наших глядачів ми обрали тему сьогодні епілепсії. І в нас виникли з цим великі труднощі. Перше, в Києві, живучи, нам було доволі складно знайти лікаря-епілептолога. Нам все-таки пощастило. Сьогодні з нами чудовий фахівець, науковець, лікарка-неврологиня, епілептологиня Вероніка Летичевська. Вероніка, яка ситуація зараз в Україні з епілепсією? Наскільки багато людей живе з епілепсією і чому проблематично знайти лікаря-епілептолога в Україні? Стосовно саме кількості хворих на епілепсію, я навіть подивилась, які є дані на сьогоднішній день. Останнє, що я знайшла, це дані з НСЗУ за 2024 рік про те, що на той момент було близько 170 тисяч пацієнтів з діагнозом, яким було виставлено саме в системі діагноз епілепсія. Я думаю, що на сьогоднішній день ситуація приблизно така сама, але я думаю, що загалом, можливо, до початку повномасштабного вторгнення їх було і більше, тому що багато, особливо якщо це дітки, батьків виїхали, тому що там питання теж доступності лікування. Стосовно ситуації в світі, то це близько 50 мільйонів хворих, тобто вважається епілепсія четвертим за частотою неврологічним захворюванням загалом. Стосовно епілептології загалом, на жаль, у нас в Україні немає такої зареєстрованої спеціальності, як невролог-епілептолог. Так? Тобто навіть я себе більше називаю дитячий невролог, який працює з епілепсією, тому що, власне, якби офіційно в мене ніде немає диплому про те, що я епілептолог, але досить часто навіть неврологи, які там працюють, можливо, десь в поліклініках, так, чи які не працюють так часто з потоком пацієнтів з епілепсією, вони зазвичай скеровують до епілептолога, тому там, наприклад, невролог, який десь там приймає в клініці і працює з цим захворюванням, там може теж називатися як епілептолог. А в Україні, зокрема в Києві, такі фахівці є, але їх справді, на жаль, небагато. 170 тисяч. Так, ви назвали цю цифру. А я собі подумала, що наскільки це стигматизована досі нас тема, тому що я пригадую, що це... Я була маленька, і колись я бачила, що сусідська дитина, ніби щось, як казали, впала, зомліла, щось там щелепи сталося з нею, не могли, і казали епілептик. І це було так, о Боже, щось таке страшне. І досі я спостерігаю, люди не дуже розуміють, що це таке. Поясніть, будь ласка, от з точки зору вашої професії, що це таке, ця епілепсія, хто це за люди і як взагалі це відбувається? Загалом ви праві, епілепсія досі лишається досить стигматизованою хворобою не тільки в Україні, а й у світі, і пацієнтські організації по всьому світу борються за те, щоб людина з епілепсією сприймалась як повноцінний член спільноти, так, і щоб вела повноцінне життя. Тому що насправді ця хвороба, вона має багато облич. І так в нашому там уявленні це от коли людина там падає, оце все страшне, там судоми, піна з рота, Дуже часто навіть батьки кажуть, от у нас був приступ, але в нас не було піни з рота. Тобто, що всіх в це уявлені, це має мати якесь таке обов'язково такий вигляд, як зазвичай це там показують там в кіно і так далі. Але насправді ви можете навіть мати поруч з вами людину, яка хворіє на епілепсію, ви можете про це не знати, тому що епілепсія може бути повністю контрольована медикаментозними препаратами. Можуть бути дуже малі приступи, тому що я трошки пізніше більше розкажу, можливо, про те, як загалом працює так, епілептичний напад, але можуть бути приступи такими зовсім малими, що, тобто, ви навіть можете не помітити його. Тобто, це можуть бути там якісь сенсорні приступи, там десь якесь відчуття мурашок, чи якийсь там біль в животі, чи якесь там крутіння в животі. Тобто, в залежності від того, яка ділянка мозку залучена, так, можуть бути такі малі епілептичні приступи, ми їх називаємо фокальні, які, не є такими страшними, великими, як ми про це зазвичай говоримо. І насправді дуже багато людей можуть жити повноцінне життя без відчуття себе там людиною з інвалідністю, чи там без якоїсь стигми, що там потрібно сидіти вдома, нікуди не ходити, там не навчатися, не працювати. Тобто це хвороба з
певними формами якої можна мати повноцінне життя. Хоча з іншого боку, на жаль, є форми епілепсії досить такі інвалідизуючі. Тобто тут дуже багато є варіантів, які можуть бути. Але якщо все-таки, наприклад, так розібратись, епілепсія – це захворювання конкретно головного мозку нашого. Трошечки більше поясніть і нам, і глядачам нашим, що відбувається з нашим головним мозком, коли ми ставимо діагноз епілепсія. Епілепсія, так, це можна сказати, така парасолька різних за походженнях причин епілептичних нападів. Да? Тобто основним визначаючим таким моментом це є наявність епілептичних нападів, тобто таких коротких, не завжди коротких, іноді вони довгі, але обмежених в часі станів, тобто щось почалось і закінчилось. Тобто це минущі речі. А це називається епілептичний приступ. Чому він відбувається? У нашій корі головного мозку це може бути або група, наприклад, нейронів, які стають з певних причин епілептичним вогнищем. Тобто це може бути генетична причина, наприклад, є якась патологія там на рівні нейронів, каналів нейронів і так далі. Це може бути причина структурна, це може бути вроджена причина, наприклад, якась вроджена аномалія кори. Угу. Це може бути, наприклад, пухлина. І знову ж таки, це може бути пухлина навіть, яка сама по собі не є там якоюсь дуже страшною в плані, там, як ми думаємо, коли так, про новоутворення головного мозку. Це може бути навіть вроджена пухлина маленька, з якою дитина живе, там, чи людина, доросла людина, і в якомусь віці вона стає, тобто, причиною цих судом. І тоді вже починають обстежувати, робити там МРТ і її знаходити. Може бути також епілепсія як наслідок якихось перенесених інших хвороб нервової системи. Тобто будь-яке ураження головного мозку може потенційно спричинити епілепсію. Там перенесений інсульт, перенесений якісь нейроінфекція, енцефаліт, наприклад. Так? Тобто, і ми говоримо про хворобу епілепсія саме тоді, коли є ці приступи, і вони тривалі в часі, тому що можуть бути, наприклад, приступи там на фоні якогось гострого стану, на фоні там черепно-мозкової травми. До речі, черепно-мозкова травма теж може стати в майбутньому причиною епілепсії, але, наприклад, коли це гострий стан і в людини є судоми, це не є епілепсія, це просто там симптоматичні судомні напади. А, власне, причини епілепсії можуть бути різні, але в підсумку це все призводить до того, що у пацієнта є ці епілептичні напади. І, власне, коли ми їх бачимо, тобто в першу чергу пацієнт приходить зі скаргою. Як правило, звісно, вони приходять зі скаргою до невролога, але іноді ці напади можуть маскуватися по-різному, іноді це можуть бути і інші спеціалісти. І коли пацієнт проходить там свій шлях, скажімо, він там помітив в себе якісь оці минущі стани, і ми йому робимо енцефалограму, діагностуємо наявність епілептичної активності, робимо МРТ, наприклад, шукаємо причину. Може бути таке, що на МРТ ми нічого не бачимо, у нас абсолютно здоровий мозок. Тоді ми шукаємо генетичну причину, якщо в цьому є потреба. І, відповідно, ми виставляємо діагноз епілепсії, але ми також специфікуємо, яка причина цієї епілепсії, чи вона є генетичною, чи вона є структурною. Тут головне, що я так хочу підсумувати, що це не обов'язково щось, що якщо є в дитинстві, це на все життя, це щось, що може з'явитися і в дорослому віці внаслідок якихось, чи, можливо, травм, чи, можливо, органічних якихось уражень. І це так само може бути щось генетичне. І я доповню, навіть якщо це генетична, скажімо, епілепсія, є такі форми, які в певному віці з'являються, наприклад, там в 7 років. І там до пубертатного віку ці напади можуть минати. Іноді буває навіть, що є один єдиний епілептичний напад, який потім не повторюється. Тобто, буває дуже-дуже по-різному, і, відповідно, досить важко говорити якось так загально, в плані того, що там епілепсія там важка хвороба чи не важка хвороба, вона просто дуже різна, і вона об'єднує в собі дуже багато різних варіантів перебігу. Відносно нападів, як, наприклад, першочергово, чи ми можемо якось відрізнити епілепсію від одноразового судомного нападу? От є дітки, які при високій температурі дають судоми. Як тут зрозуміти батькам, чи це точно судоми на температуру, чи, можливо, все-таки варто проконсультуватися в лікаря-невролога, бо, можливо, це судоми не тільки на температуру?
Ну, в першу чергу, з будь-якими судомами потрібно звертатися до лікаря, хоча б там до сімейного лікаря чи до педіатра, і якщо потрібно, він буде перескеровувати далі до невролога. А насправді дуже багато дітей там у віці 2 років, 3, це такий гарячий період для фебрильних судом, і вони дуже часто мають одні або навіть 2 випадки цих судом на фоні температури, і в більшості випадків це не призводить до епілепсії. Ну, тобто це не є ознакою епілепсії в більшості випадків, але є певні, по-перше, ознаки, за якими невролог може визначити, чи це були небезпечні судоми, які ми там маємо якось поставити під нагляд, зрозуміти, що там треба зробити енцефалограму, можливо, МРТ, або пояснити, що це були фебрильні судоми, і, в принципі, навіть не потрібно робити якісь додаткові дообстеження, якщо дитина при цьому абсолютно там відновилася і в неї все добре. Іноді, коли ми навіть бачимо один напад, ми не ставимо одразу діагноз епілепсія, тому що, справді, по-перше, згідно критеріїв для виставлення діагнозу епілепсія має бути щонайменше 2 напади і виявлена епілептична активність на ЕЕГ. Я буду говорити цей термін, тому я думаю, так, варто пояснити. Це метод обстеження електроенцефалографія, яка дозволяє нам зчитувати електричні біопотенціали головного мозку, і, власне, таким чином, коли ми бачимо певні відхилення в них, які можуть свідчити про епілептичну активність, то ми можемо її виявити. Він не є суперуніверсальним методом, який нам там скаже про роботу головного мозку, чи якісь такі дуже специфічні речі, там, чому дитина не говорить, там, чи якісь такі, там, чому там голова болить. Але от в плані діагностики епілепсії це є золотий стандарт. Критерієм він буде. Так. Це є без нього, без цього обстеження ми, власне, і не можемо 100% цей діагноз підтвердити чи спростувати. Частково ми вже говоримо сьогодні про напади при епілепсії, а давайте трошки глибше до цієї теми підійдемо, які типи нападів бувають, що для батьків, які дивляться нас, або для батьків, які мають діток з епілепсією, що тут важливого нам треба почути. Знову ж таки, варіантів нападів є дуже-дуже багато, але глобально, якщо говорити так класифікаційно, в нас є фокальні напади, тобто це коли є якась конкретна локалізація цього нападу, тобто це коли ми говоримо, коли в нас є якесь саме вогнище, яке знаходиться десь на корі головного мозку, і, відповідно, вони за своїм характером відповідають тій ділянці, яка уражена. Тобто, якщо, наприклад, це там сенсорна кора головного мозку, яка відповідає там за відчуття, і за чутливість, то це можуть бути там сенсорні напади, там може бути як якісь вони виглядають, цей сенсорний напад? Тобто він не виглядає ніяк об'єктивно. Це тобто може я лише... не побачу, це відчуває тільки людина з сенсорним типом нападу. І що вона відчуває? Знову ж таки, це залежить від ділянки. Це можуть бути якісь там мурашки, це можуть бути там віднімання руки, чи там іноді буває, що якщо, наприклад, уражена зорова кора, це може бути там втрата зору, чи випадіння якогось там шматка поля зору. Це можуть бути напади візуальні, там якісь людина бачить крапочки, кружочки і так далі. Це можуть бути, якщо, наприклад, це скронева ділянка, можуть бути якісь відчуття, там живіт крутить. Іноді навіть сама людина не може описати, каже, таке дивне відчуття. Тобто, іноді воно передує нападу. Будь-який фокальний напад, він може поширитися по всьому мозку, тому що це як електричний розряд. Тобто, він може десь знаходитись в одній точці, а може розійтися при певних там більше умовах. Ділянка може бути, кори уражена. Тобто він, от починається напад, і якщо цей розряд досягає там відповідної амплітуди чи замикається там на певних нейронних мережах, то він може розійтись, знову ж таки, по всій корі головного мозку і спричинити, відповідно, генералізований судомний напад. І тому раніше казали аура, тобто мені там щось там здається людині перед тим, як стається напад. Але насправді це і є оцей фокальний сенсорний напад, який передує потім великому нападу, тому що він переходить великий напад. Так само є, наприклад, моторні напади, якщо ми говоримо там про ураження моторної кори. Це може бути там рука задіяна, нога, обличчя. Тобто це може бути таке тремтіння неконтрольоване, може і бути, голови, і руки, і ноги, очей моргання. Оце все може бути таким проявом нападу епілептичного. Так, абсолютно. Може бути навіть не якісь рухові прояви, а може бути, наприклад, там, от як кажуть, віднімає руку. Тобто, що не може там людина володіти рукою протягом якогось проміжку
часу. Тобто ця епілептична активність, коли вона якби з'являється і провокує напад, вона зазвичай настільки сильна, що вона перебиває всі інші сигнали. Тобто навіть якщо ми там даємо команду, да, що нам там треба підняти руку, а йде при цьому напад, то це як в ефірі радіо, тобто що йде там якась інша хвиля, більш сильна, яка перебиває цей ефір. Насправді в епілепсії дуже багато такого від фізики, тому дуже часто так простіше можливо пояснювати там, тому що нейрони вони насправді працюють там схоже на якісь там електричні мережі, чи можливо там, тобто, що йде просто інший тип якби активності, інший тип сигналу, і воно перебиває всі інші там спроби, наприклад, щось зробити, там, порухатися. Типу вони і так домінують, далі. завжди домінують. В випадку, коли починається напад, так, вони домінують. Угу. Рухові напади і шейки можуть бути. А потім і знову ж таки сенсорні, це там і емоційні, і можуть бути, і є напади, які, власне, важче класифікувати, як там рухові чи сенсорні, їх називають складними, тому що у випадку ураження там певних, наприклад, ділянок, це може бути, наприклад, і якісь там просто часткове порушення свідомості, дезорієнтація, там якась поведінка. Тобто іноді це навіть схоже на більш якісь психіатричні прояви. Да? Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про лобну епілепсію, тобто в лобній ділянці, коли у нас локалізується вогнище, то людина може там бути в якомусь такому стані напівсвідомості, щось там робити, говорити, там не розуміти, де він. Чи там може бути, напевно, може бути, так, в тому числі. Тобто можуть бути і поведінкові такі прояви. У діток маленьких теж є такі різноманітні специфічні рухові види нападів. Наприклад, є там епілептичні спазми, і ми такі, досить важливо, наприклад, для мене, як для дитячого невролога, теж, щоб батьки звертали на це уваги, тому що дитинка там починає якось там згинатися, і ніби там, ой, це животик, це там щось, просто вона там тужиться, щось там вона просто нервує, а насправді це теж можуть бути, тобто це не є приводом там для тривоги, але це є приводом показати дитину теж неврологу для того, щоб невролог оцінив, чи це може бути схоже на ці напади. І насправді також дуже важливо, якщо, наприклад, ви бачите в когось, кого ви знаєте, там, чи в дитини вашої, чи в ваших там родичів, знайомих, будь-які дивні такі речі, і якщо вони якось себе проявляють, тобто їх можна побачити, то дуже важливо це фільмувати, тому що коли пацієнт приходить до невролога, то якби одна справа, коли там словами розказують, от в нього таке трапляється, і зовсім інша справа, коли якби це показують на відео, тому що нам це теж важливо для розуміння і локалізації нападу, і також іноді ми якби візуально теж можемо оцінити і зрозуміти, наскільки це схоже на епілептичний напад, ще якби на етапах до, там більш все одно пацієнт буде скерований на діагностику, але в деяких випадках це можна виключити, наприклад, сказати там, ні, це точно не епілептичний напад, або так, це схоже на епілептичний напад, давайте обстежимось. Я дуже сильно здивована. Я вас слухаю і розумію, наскільки ми уявлення не маємо, що таке епілепсія, що це далеко, прояв епілепсії, що це дуже далеко від того уявлення людини, яка спіною, без свідомості з судомами. І знаєш, що хочу додати, що я підозрюю, що дуже багато є недіагностованих епілепсій. І тоді в мене питання, тому що це називають в мене панічна атака, в мене спазм, в мене мігрень. Тобто я чула, в мене інсульт, там хтось молодий каже, в мене інсульт, бо в мене німіла рука. Тобто люди десь підтягують будь-яку інформацію, і щось ніхто не скаже, може в мене щось приступ епілепсії таким чином. І оцей, хоч трошки, знаєте, намацати оцей критерій, і як зрозуміти по собі, що треба обстежуватися, чи щось перевірити, бо зазвичай в нас же минуло і минуло. А воно ж минає. Але насправді я вам скажу так, тобто, якщо це доросла людина, то зазвичай, якщо не передувала якоїсь там події, якоїсь травми, чи крововиливу, чи якоїсь захворювання, то дуже-дуже малоймовірно, що ні звідки будь-які такі стани, вони можуть бути причиною епілепсії. Тобто, знову ж таки, оніміння руки – це може бути там
причини Багато може причин. бути багато, так, але все одно в будь-якому випадку варто звертатися до лікаря і розбиратися. Але таким, що є визначним саме для епілептичних нападів, це їх повторюваність, тому що насправді дуже часто навіть я як невролог кажу пацієнтам, щось сталося один раз, давайте поспостерігаємо, чи воно буде повторюватися. Тому що, коли це сталося один раз, часто дуже важко зрозуміти, чи це має відношення до, наприклад, епілепсії. Тому що саме основною такою визначною, мабуть, річчю для епілептичних нападів є саме їх повторюваність, і їх повторюваність абсолютно вони майже однакові, ідентичні. Тому що якщо це якась конкретна ділянка, і ми говоримо саме про локалізацію вогнища в одній конкретній ділянці, то, як правило, це має повторюватися в такому ж вигляді, як це було перед цим. Тобто критерій, що це щось має відбутися хоча б 2 рази, щось схоже, якась симптоматика. Так, ми вийшли на питання діагностика, чудово, повторюваність, далі, що ще важливо? І далі, якщо ми бачимо такі повторювані стани, то ми виконуємо енцефалограму і, відповідно, дивимося, яка там ситуація. Але ж ви кажете, що енцефалограма – золотий стандарт, обов'язковим методом обстеження, але і навіть вона не завжди дасть нам остаточну відповідь на запитання. Які ще додаткові методи ми можемо включити сюди, щоб забрати знак питання з діагнозу? Проблема енцефалографії в тому, що якщо ми побачимо на ній епілепсію, тобто ці розряди, вони є дуже характерними, якщо ми їх бачимо, то ми вже розуміємо, що так, це епілептичні розряди. Але проблема в тому, що іноді буває, що ці розряди, вони в часі, наприклад, не є постійними. І, наприклад, якщо ми пишемо там стандартна енцефалографія 30 хвилин, ми можемо її записати, і ми нічого не побачимо. Тоді, якщо, наприклад, ми все-таки переконані в тому, що у пацієнта може бути епілепсія, виходячи там з клінічних ознак, то тоді ми можемо робити, наприклад, довготривалий моніторинг. Це може бути і 24 години. Ми можемо пробувати ловити напад. Тобто іноді буває таке, що ми тільки в моменті нападу можемо зрозуміти, що це саме епілептичний напад. Тобто, що ми бачимо тоді відповідну активність на ЕЕГ, тому що, звісно, що під час нападу вона обов'язково буде. Іноді це важко, тому що ми, іноді напади бувають раз на місяць, наприклад, і ми ж не можемо вгадати, спрогнозувати. І там, наприклад, 3 доби можна писати, іноді там навіть 7 днів можна писати, але ж ми не прив'язуємо людину до енцефалографа і не будемо писати йому ЕЕГ там безкінечну кількість часу, тому що це такий апарат, який досить такий, його важко там як холтер, наприклад, моніторинг з ним ходити. Так, бо там багато електродів, вони є чутливими там до переміщень, до навколишніх впливів. Наприклад, ми просимо там сховати телефони чи там не підносити, наприклад, до голови дитини, бо, наприклад, там коли дитина там спить на енцефалограмі, то там люблять там біля неї планшет покласти, ще щось, а він може давати, теж, знову ж таки, перебивати своїм там електричним полем сигнали ЕЕГ, бо це такий досить чутливий метод. Після ЕЕГ далі ми не рухаємося. Наше завдання – получити відповідь від ЕЕГ. Тобто ЕЕГ є важливим критерієм саме постановки діагнозу епілепсія, а вже в подальшому для того, щоб уточнити причину епілепсії, ми робимо МРТ, іноді, наприклад, при більш там таких вже вузьких дообстеженнях ми робимо генетичне обстеження, ми можемо робити ПЕТ-КТ, тобто це все нам потрібно вже для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми цю епілепсію якось вилікувати, наприклад, або чи, можливо, нам потрібно якось специфікувати лікування, якщо мова йде там про генетичну епілепсію, тому що іноді в цих випадках стандартна протисудомна терапія може не працювати. Окей, напади, які людина так собі може якось прожити в дискомфорті, але тим не менше вони не викликають такої степені і ризику для життя, схоже, і переляку навколишніх і самої людини. Давайте про ці класичні напади. Тому що це дійсно генералізований, ти маєш на увазі виглядає зараз. Дуже страшно, і це небезпечно для життя. Коли викликати швидку? Чи варто її викликати, чи щось робити, якусь людині з допомогу негайно? А я б ще тебе на секундочку зупинила. В нас, отут зараз ми виведемо на екранчик, в нас є чудовий епізод з лікарем, яка вчить давати домедичну допомогу, і там чітко є, дуже гарно описано при різних станах, що варто робити і що точно не можна робити. Але ми, звісно, з Веронікою зараз ще це проговоримо. Так,
Цей вид нападів, про який ви говорите, це саме друга група нападів, яка називається генералізовані. Перед цим, нагадаю, ми говорили про фокальні. Тобто генералізовані – це, зокрема, оці страшні напади, які всі знають, так, коли йде втрата свідомості, коли йде напруження усіх м'язів, спочатку тонічне, потім воно переходить в клонічну фазу, тобто спочатку людина така напружена, а потім вже якби м'яз виснажується, і йде таке як постійне скорочення. Як правило, це класичний перебіг. Також є ще другий варіант, це можуть бути абсанси, тобто це такі, раніше їх називали малі напади, генералізовані, тобто це просто там людина зависає. І може там, це теж, до речі, напади, які досить важко А що помітити. значить зависає? Ну, от, наприклад, там говорить, І паузи. і все. І що я говорив? Ну, тобто, але це теж генералізований напад, тому що ми під час ЕЕГ бачимо такий розряд активності по всьому мозку, як правило. І це теж такий момент, і це буває у дітей. І важливо теж звертати на це увагу, якщо, наприклад, там ви батько чи мати, і бачите, що ваша дитина може так робити. А скільки це може тривати? Секунд? Хвилин? Зазвичай це секунди. Просто дитина щось говорила, потім вона наче зависла, так це виглядає? Так, зависло. І потім знов згадує, ну, повертається і ніби не пам'ятає, що було зараз. Може, не пам'ятати, що було. Ух ти. Ну, тобто деякі діти вже, наприклад, розуміючи, що вони мають таку проблему, вони можуть там якось казати, знову це в мене було, бо я знову там десь випав на якийсь час, але зазвичай вони так навіть можуть не розуміти. Тобто переривають там на половині дію речення, в них стається абсанс, і вони далі там, як ні в чому не бувало, продовжують просто цю дію. Але якщо говорити про генералізовані напади, то може бути два варіанти. Тобто можуть бути вони самі по собі окремо при генералізованій епілепсії, тобто коли у нас одразу починається цей напад, і це зазвичай генетично такі спричинені. Генетичні, тобто ми розуміємо, що все-таки генетика важливу роль відіграє в цьому захворюванні. Якщо ми розуміємо, що батько або мати мали захворювання епілепсії, то велика вірогідність, що дитинка теж буде мати епілепсію. Ну, з успадкуванням епілепсії досить складна ситуація, тому що коли ми говоримо генетичний, ми не завжди говоримо там, що це, наприклад, якась сімейна форма, або, наприклад, це там домінантне якесь успадкування. Так. Є такі форми сімейні, коли там було в батька, потім перейшло там, ну, наприклад, успадкувала це дитина, але дуже часто це можуть бути або рецесивні мутації, які там якось передаються, там мутації де-ново, які сталися вже там десь внутрішньоутробно, наприклад. Тобто варіантів дуже багато. Це, що ви кажете, дуже важливо, тому що іноді ж батьки кажуть, в мене ж нема такого, в батька, а де воно взялося? Тобто Так. це не обов'язково про спадковість, це скоріш про якісь генетичні фактори. Знову ж таки, це історія про такі якісь переконання. Тобто люди вважають, що якщо це генетичне, то воно обов'язково має бути в родині. Але іноді це можуть бути або дуже далекі якісь там родичі мають, що ви навіть про це можете не знати, або це може бути нова мутація, або просто от зустрілись два гени, нарешті, в батька і в матері були ці гени, і от воно у дитини проявилося. До цього купа людей з цим геном собі ходили, поки він не зустрів от свою парочку, такий самий другий ген, і вони не спричинили захворювання. Стосовно генералізованих нападів, то так, вони можуть бути первинно генералізовані і можуть бути вторинно генералізовані, тобто те, про що я казала раніше, будь-який фокальний напад може потенційно перейти в генералізований. Саме тому ми епілепсію і лікуємо. Тобто, наприклад, якщо навіть там в дитини є напади, якісь там, я кажу дитина, бо я працюю з дітьми, але загалом в людини є напади, так, і вони там їй, грубо кажучи, не заважають. Там рука щось віднялася на 3 секундочки, і далі все хорошо. Або ті самі абсанси, зависла дитина, вона ж там за кермом не їздить, вона ж там якоюсь там не займається роботою, яка там може якось там вплинути, те, що вона відключиться там на пару секунд. Але ми, зокрема, один із ризиків – це те, що будь-який напад може стати генералізованим. І ми не можемо передбачити момент, коли це станеться. Цього може не статися взагалі, а може статися там за 3-м разом, наприклад, коли станеться напад. Тому як тільки ми розуміємо, що ми бачимо саме епілептичні напади і встановлюємо діагноз, ми починаємо підбирати терапію для того, щоб ці напади не ставалися. Відповідно, ризику там генералізації так само не було. Але є небезпека в тому, якщо, наприклад, пропускаємо кілька таких важливих епізодів, чи це будуть рогові напади, чи це будуть сенситивні напади, то є небезпека в тому, що це все закінчиться генералізованим нападом. Іноді саме причиною першого звернення буває генералізований напад. І потім вже ретроспективно люди згадують, що а в нього ще там були такі моменти, що от
щось там таке було. Тобто, справді, ці напади вони можуть припускатися. І справді це є загрозливим для життя станом. По-перше, чому? По-перше, тому що є завжди ризик переходу в епілептичний статус. Що це означає? Епілептичний статус – це такий епілептичний напад, який не може закінчитись сам. Тобто у нас мозок, він дуже продуманий, да? І у нас є спеціальна механізм, що навіть якщо епілептичний напад почався, він закінчується. Виснажуються там синапси, тобто є певні речовини, які, знову ж таки, починають там вироблятися, власні вже наші нейромедіатори, які зупиняють цей напад. Да? Тобто, як такий наш організм самостійно зупиняє цей напад, і в більшості випадків тому він в часі кінцевий, да? Тому що організм працює над тим, щоб він зупинився. Але іноді буває, що ця система виходить з ладу, і, знову ж таки, чим більше епіактивності, чим більше нападів, чим, наприклад, якщо це генералізований напад, тим, знову ж таки, росте ризик того, що цей напад може не зупинитись самостійно, і нам потрібно, наприклад, вводити буде певні речовини для того, щоб цей напад зупинити. Коли вже статус. Так, коли вже статус. Тому це перший ризик. А скільки може тривати цей статус, епістатус? Іноді у нас були пацієнти, які могли бути в статусі тижнями. Тобто є справді такі поняття, як рефрактерний статус, коли, це при, знову ж таки, важких генетичних епілепсіях, коли ми навіть тими засобами, які є у нас, людину не можемо вивести зі статусу. Трошки скажіть, як діяти при нападах? Це, знову ж таки, до теми ризиків. Да? Перший ризик – це статус, другий ризик – це те, що може бути зупинка дихання, зупинка серцебиття, тому що організм в цей момент перебуває на максимальній такій межі свого виснаження. Тобто це всі м'язи, вони всі напружені одночасно. Це дуже великий для організму, насправді, стрес. І для нервової системи це стрес, по-перше, тому що, власне, це відбувається ушкодження клітин головного мозку в момент нападу. Це стрес і для дихальної системи, тому що йде дихання, воно збивається дихання, може бути зупинка рефлекторна, наприклад, дихання, чи може бути, наприклад, аспірація, тобто людина може поперхнутися там слиною, людина може, наприклад, якщо вона десь там лежить якось, і, знову ж таки, людина без свідомості може задихнутися, може бути зупинка серця, тому що дуже сильно підвищується серцебиття. Відповідно, якщо ми бачимо генералізований напад, він триває там більше 5 хвилин, то його потрібно зупиняти вже медикаментозними засобами. Відповідно, більше 5 хвилин, і якщо це на вулиці, значить ми вже повинні викликати швидку. Так. Бо зазвичай всі кажуть, епіприступ, ваше головне завдання зробити так, щоб людина під час судом не зробила собі якусь шкоду для свого тіла, голови і так далі. Максимально безпечне положення. Тобто ми, от людина, яка просто йшла по вулиці, там, чи мама, яка вдома з дитиною, в якої почався напад, вона не може нічого зробити, щоб зупинити цей напад. Тобто немає там вмити, там, не знаю, там поплескати там по обличчю чи ще щось. Тобто це ми можемо зробити тільки спеціальним препаратом, який є в швидкої, власне. І тому, якщо цей напад починається, якщо це вперше, і ми не знаємо, тобто цього ніколи раніше не було, ми не знаємо причини, потрібно викликати швидку допомогу. Поки їде швидка, ми маємо людину, яка має напад. По-перше, наша основна задача – це забезпечити максимально безпечне положення. Язик – це теж м'яз. Так, всі бояться, що западе язик. Як правило, язик теж напружений під час цих нападів. Тому і піна виникає, тому що язик збиває слинку, тому що язик, збиває, пінка. тому що дихання йде, знову ж таки інше. Плюс ще, власне, може просто секреція слини посилюватися через там вплив на певні ділянки головного мозку. Тому наша задача забезпечити максимально безпечне положення і розуміти, що після нападу людина також може зберігати стан несвідомості, так? Тобто іноді навіть люди можуть заснути, так, після нападу, чи просто бути без свідомості в залежності від важкості, в залежності від причини. То людина має лежати на боці, вже навіть потім в тому стані розслабленому, для того, щоб не було ризику аспірації, там, блювотними масами, слиною і так далі. Якщо напад завершився, людина без свідомості, то перевірити серцебиття, дихання для того, щоб, якщо є така необхідність, то розпочати реанімаційні заходи. А для всього іншого у нас їде бригада швидкої допомоги, яка оцінить стан пацієнта, якщо потрібно, введе протисудомний препарат,
і доставить пацієнта на дообстеження, тому що, як правило, коли у нас є особливо вперше виявлений генералізований епілептичний напад, потрібно обстежити людину. І це не завжди епілепсія, це може бути якась там гостре порушення мозкового кровообігу, там якісь порушення обмінні, тобто причин дуже багато. Тобто, схоже, що в будь-якому випадку, якщо людина зустрілася з такою ситуацією, так, де вона стає свідком, наприклад, епілептичного нападу, то все-таки в першу чергу варто викликати швидку, тому що людина, з якої це трапилося, все одно має дообстежитися і щось з нею має далі відбуватись. Тобто це я почекаю, я врятую і до побачення розійшлись. Краще цього не робити, а продовжити діагностику і лікування. Особливо, якщо ми побачили людину вперше на вулиці, це не наш якийсь знайомий, про якого ми знаємо, що в нього бувають такі напади, ми не знаємо, що з цією людиною. Ми прийшли на середину нападу, ми не знаємо, чи вона там падала, билась головою в момент цього нападу. Тобто є дуже багато різних аспектів, які потрібно виключати все-таки в медичному закладі. Давайте перейдемо все-таки до позитивного, про те, що це діагноз не вирок, про те, що це діагностується, лікується, діти виздоровлюють, люди можуть з цим кориговано жити. А ви поки що підпишіться на наш канал і напишіть, будь ласка, коментар. До речі, ви коли ставали свідком епілептичного нападу? Розкажіть, як це було. І так, що робити, як лікувати? Що змінилося суттєвого у підходах до лікування? Дивіться, у нас є перші два таких великих варіанти, це лікування медикаментозне, і лікування хірургічне, можливо, епілепсії також. Медикаментозне ми, наприклад, візьмемо там кетодієту також, або інші там особливі дієти, як теж варіант такого терапевтичного підходу, не хірургічного. Знову ж таки, це все залежить від виду епілепсії. А якщо це, наприклад, там є поняття таких, раніше вони називались навіть доброякісні епілепсії дитячого віку, то дуже часто це закінчується тим, що ми підібрали препарат, і зазвичай це перша лінія препаратів. Там в дитини, наприклад, це дитяча, знову ж таки, форма, або там ювенільна, вже десь там біля підлітковому віці. То ми підібрали препарат, дитина поприймала його там рік-два, і, наприклад, от немає більше приступів, ми знімаємо препарати. Дуже люблю знімати дітям препарати, тому що зазвичай, це, от ти бачиш, що все добре по енцефалограмі. А наскільки небезпечно зняти? От ми заберемо препарат, і зараз може повторитись історія. Ми маємо бути переконані, що якщо ми його заберемо, то все буде, цього не буде. Звісно, ризики є завжди. Так, але якщо ми маємо гарний контроль, там щонайменше 2 роки, там за різними джерелами зараз вже такі підходи більш, скажімо, ліберальні, тому що раніше це було там 3 роки, особливо там на пострадянському просторі, то зараз, в принципі, за певними джерелами там більш новими це може бути і рік. Тобто, якщо ми, наприклад, не маємо нападів, і ми маємо спокійну енцефалограму там при тривалому записі, то ми можемо пробувати знімати потихеньку. Це теж, знову ж таки, це відбувається поступово. Ми препарат як і нарощуємо поступово, так ми його поступово знімаємо. Так. Є варіанти епілепсії, коли, наприклад, якщо це генетично, ми можемо дати один конкретний препарат, і ми знаємо, що він допоможе. Це може бути там певні дефіцитні стани, наприклад, дефіцит вітаміну В6 або там інших вітамінів групи Б. Це не такий дефіцит, там, що ось щось мені погано, навірно, в мене дефіцит там вітамінів, я зроблю аналізи, поп'ю вітаміни. Ні, це саме коли в організмі немає певний метаболічний процес порушений, і це теж може викликати судому. І іноді ми можемо дати той препарат, ту речовину, якої бракує, і людина пожиттєво буде її приймати, але судом, наприклад, не буде, поки людина отримує цей препарат. Можуть бути варіанти, звісно, підбору протисудомної терапії. Іноді з першого разу ми не потрапляємо. Такий варіант може підходити, а такий варіант може не підходити. Або при певному виді приступів там певний препарат може не підходити, а певний підходити. Насправді їх прям дуже багато, десь так, як антибіотиків, мабуть, зараз. І весь час виходять нові, нового покоління. Навіть вже там на моєму досвіді роботи вже там були моменти, коли там виходили там нові препарати. Наприклад, у нас є поняття фармакорезистентної епілепсії. Це така епілепсія, яка не піддається лікуванню 2 або більше
препаратами. І от тут далі починається найцікавіше, тому що тут ми починаємо підбирати різні препарати. Також тут може вступати в гру, наприклад, кетогенна дієта. При деяких варіантах епілепсії кетогенна дієта є єдиним варіантом лікування, як правило, дієвим. Це теж ми говоримо там про метаболічні, генетичні патології. Виходить, що при деяких варіантах епілепсії харчування може вплинути на частоту, стати фактором частоти виникнення судом нападів і так далі. Ну так, але кетогенна дієта – це така дуже сувора дієта, і вона є саме лікувальною. Тобто, наприклад, нема такого, що ми там станемо їсти більше жирів, і від цього буде менше нападів. Тобто там має бути конкретне співвідношення, ми маємо підтримувати певний рівень кетонових тіл в організмі, тобто це справді така лікувальна дієта. Навіть не така кетонова дієта, як, наприклад, там при похудінні, чи якось так використовують. Да, тобто це не той варіант, це там лайт, наприклад, варіант. А там строго розписано прийом сніданок, обід, вечеря діткам, дорослим. І є моменти, тобто, наприклад, що іноді навіть коли ми знаємо, що там певна людина там, чи це дитина, як правило, не може дотримуватися графіку харчування, чи там має якусь дуже вибіркову харчову поведінку, то ми не рекомендуємо цю дієту, тому що оцей вихід, тобто коли у нас є певний рівень кетонів і, наприклад, там вони впали, то це теж ризик нападу. І якби вона не є якоюсь там чарівною паличкою, тобто це такий самий метод лікування. А який вік наймолодшого пацієнта, якому ви ставили діагноз епілепсія? Враховуючи, що до там місяця-двох зазвичай ми говоримо там про неонатальні судоми, да, тобто коли дитинка народилася, там в неї була якась чи гіпоксія, чи ще щось, і ми не ставимо діагноз епілепсія, але 2 місяці, можливо, навіть місяць. Але це йде мова саме про там вроджені генетичні форми, коли ми саме бачимо, що це там не пов'язано з чимось, там, що дитина перенесла там під час народження, а це саме от епілепсія, тому що, але це зазвичай досить важкі форми, хоча ці ситуації з дефіцитом там вітамінів В, вони теж бувають в цьому віці, і зазвичай вони дуже добре лікуються, тому що пацієнт отримує лікування і все, і далі в нього немає проблем, поки він, в більшості випадків, поки він отримує, власне, цю якби замісну таку терапію, ми можемо її назвати. Зрозуміло, що лікування відіграє критично важливу роль для пацієнтів. Зараз обговорюється законодавча ініціатива щодо випуску частини препаратів для лікування епілепсії лише з електронним рецептом. Такі препарати, як прегабалін, габапентин, потрапили під контроль. Зараз це на етапі обговорення, але все виглядає так, що найближчим часом ці препарати будуть виключно по електронних рецептах. Які ризики зараз потенційні можливі, зважаючи на ситуацію, що ми живемо у війні з серйозними перебоями з електропостачанням і з тим, що вже я знаю з історії, коли десь 2 тижні назад повністю база з електронними рецептами зависла, і пацієнти не могли отримати там певні ліки. Як ви можете це прокоментувати? Я скажу так, що, в принципі, є і на сьогоднішній день досить велика проблема з доступністю протисудомних препаратів, так, для пацієнтів. По-перше, тому що вони регулярно зникають. Вони бувають на перереєстрації. Чи, наприклад, були ситуації, коли були дронові ракетні атаки і були уражені склади препаратів. І була ситуація, коли просто зникали препарати, і пацієнти не мали їх, не мали доступу до них, не могли їх купити ніде в Україні. І це були пацієнти, які, наприклад, тривалий час на конкретному препараті, він їм допомагає. Наприклад, в мене був пацієнт, якого я нарешті вивела в ремісію. Він приймає цей препарат, рік, 1,5, і тут цей препарат просто зникає, при тому, що торгових варіантів може бути різних багато. Так, але його взагалі в жодному варіанті в Україні немає. І мені дзвонить мама, каже, в нас є тільки на сьогодні і все. І що робити далі? Тобто, куди їм бігти, навіть десь, якщо замовляти, ми не приховуємо того, що є певні варіанти купити препарати з-за кордону. Чому це так працює, я теж трошечки пізніше розкажу, але навіть якщо замовляти десь, то все одно дитина матиме пропуск препаратів, що є великою загрозою в плані появи судом, і в подальшому ми не можемо чітко гарантувати, що при поверненні цього препарату знову настане контроль судом. Прегабалін і габапентин все-таки досить таки рідко використовуються в епілепсії. Все-таки вони більше використовуються для зняття нейропатичного болю чи, наприклад, в психіатрії, але ми їх використовуємо, і іноді ці препарати працюють, і іноді це може бути
там препарат в комбінації з яким, або який допомагає. Там навіть іноді ми не говоримо там про повну свободу від судому важких пацієнтів, а ми можемо говорити там про те, що хоча б знімає там приступи, ну, знову ж таки, при важких формах епілепсії до того рівня, коли там людина може якось функціонувати, да, і, ну, тому що це теж питання якості життя. Іноді, коли ми не можемо вилікувати повністю, ми хоча б намагаємось забезпечити відповідну якість життя пацієнту. Тому, звісно, будь-які порушення доступності препаратів, вони є великою проблемою, враховуючи, знову ж таки, навантаження, яке йде там і на дитячих неврологів, і на сімейних лікарів, і, можливо, іноді неможливість там пацієнта потрапити в конкретний там період часу до свого лікаря, щоб отримати рецепт, чи там відсутність часу у лікаря, відсутність електропостачання, чи проблеми там з порталом, наприклад. Це все, звісно, може затримувати отримування пацієнтом рецепта і, відповідно, створювати передумови для виникнення епілептичного нападу. А чи може, наприклад, пропуск один день ми пропускаємо препарат, і це може бути причиною до найближчого нападу епілептичного? Так, тому що, якби, основною запорукою контролю судом це є стабільний рівень препарату в крові. Відповідно, цей рівень десь, це навіть мова може бути не про дні, а про години. Навіть якщо пацієнт там прийняв не в 10-й, а в 12-й препарат, не обов'язково так має статися, але це теж значно підвищує ризик того, що в пацієнта може статися напад. І зазвичай, коли призначається протисудомна терапія, то ми дуже наголошуємо на тому, щоб пацієнт приймав там дуже строго дотримувався графіку прийому. Так, тому що оці такі перепади концентрації, це теж є таким дуже несприятливим фактором. Те, що ви розповідаєте, це мене глибоко вражає, тому що люди, які мають хворобу, яка абсолютно залежна від регулярності прийому, опиняються без препаратів. Взагалі, як це можливо? Чому так виходить? Чому треба купувати їх десь за кордоном? На жаль, така ситуація є. Насправді, більшість препаратів таких загальних, поширених, тобто перша лінія, з яких ми починаємо лікування, вони в Україні наявні, так, і вони, принаймні там до початку повномасштабного вторгнення вони були наявні. З початком повномасштабного вторгнення це взагалі була катастрофа, але нам дуже допомагали там іноземні колеги, вони присилали препарати, тому що дуже багато дітей опинилися без препаратів, і дорослих, і пацієнтів, загалом всіх. І навіть через те, що просто сполучення там між населеними пунктами було порушено. Я не говорю про тих людей, які були в окупації, ми, на жаль, не могли повноцінно допомогти, так, але, знову ж таки, це постачання було порушене. Потім ця ситуація відновилася, але зараз, на жаль, справді є такі моменти, пов'язані з, зокрема, тим, що були ураження складів, і плюс регулярно препарати там можуть потрапляти на перереєстрацію, і ми стикаємося з проблемами, де потрібно замінювати препарат, хоча, тобто це як такі додаткові палки в колеса, тому що і так, якби фармакорезистентна епілепсія важко піддається лікуванню, препарат там ти, наприклад, підбираєш, а тут ще й він зникає. Тобто, і другий аспект – це те, що, на жаль, багато протисудомних препаратів, особливо якщо говорити про новіші форми, вони поки що в Україні не зареєстровані. По-друге, деякі з них дуже дороговартісні. А програми не існує такої? Є програма епілепсія, так, тобто доступні ліки, але там є не всі препарати і не всі форми всіх препаратів. Тобто теж іноді, наприклад, дитині потрібна діюча речовина, але та форма, яка її є в доступних ліках, вона може там не підходити, тому що, наприклад, це сироп, а це там доросла людина, яка там важить там 60 кілограмів, і їй там того сиропу треба там випивати там, півпляшки кожного разу, тобто і він не буде так засвоюватись, як таблетована форма. Другий важливий момент – це те, що в нас дуже мало варіантів протисудомних препаратів у внутрішньовенній формі. Тобто в нас є, по суті, тільки вальпроєва кислота. Ми зараз дуже чекаємо такий препарат, як левотірацетам, це діюча речовина. Теж має бути він зареєстрований нарешті вже у венній формі, тому що, знову ж таки, для важких пацієнтів, які потрапляють судомами в стаціонар, в реанімацію, ми маємо змогу швидко накопичити препарат, швидко підвищити концентрацію до терапевтичної для того, щоб вивести пацієнта з того самого статусу. І так само нам дуже бракує теж фенобарбіталу довенного, тому що це
препарат такий перший вибору у дітей маленьких, новонароджених, передчасно народжених. Відповідно, теж іноді буває таке, що вони не можуть засвоювати, наприклад, препарат перорально, і ми не можемо вчасно їм теж якби створити такі умови для того, щоб ці судоми зупинити, і не можемо вчасно почати лікування або лікуємо там тими препаратами, які є доступні. Третя проблема в тому, що у нас, на жаль, немає зареєстрованих форм надання невідкладної допомоги, да? Тобто це ті самі препарати, які вводить швидка, у випадку, коли, наприклад, це важка фармакорезистентна епілепсія, і це вже дитина, яка там має, наприклад, паліативний статус, або доросла людина, яка має паліативний статус, і люди, які знаходяться з нею, знають, що робити при нападі для того, щоб не викликати щоразу швидку, або, наприклад, для просто спокійного там стану опікуна, який займається цією людиною, просто знаючи, що якщо там станеться напад і не буде там швидкого доступу до, наприклад, надання невідкладної допомоги спеціалістами, є можливість ввести цей препарат, той самий, який вводить, наприклад, швидка, чи це може бути ректальна форма, чи це може бути букальна форма, тобто за щоку, тобто або це краплі можуть бути оральні, тобто для того, щоб максимально швидко зняти напад, не чекаючи приїзду невідкладної допомоги. І, на жаль, тобто батьків зараз такої опції немає по препаратах? На жаль, ні. А Європа має? Європа має. І зараз якби наші там і пацієнтські організації, і лікарі-епілептологи, вони так лобіюють дуже і якби періодично звертаються з тим, що в нас немає досі таких препаратів, і це дуже така давня історія, яка тягнеться вже там роками. Тобто, що в нас їх, на жаль, немає, ми іноді їх отримуємо там з гуманітарної допомоги, але знову ж таки це теж питання таке. Не можна всіх забезпечити там медикаментами. Батьки, наприклад, там замовляють десь за кордоном, але знову ж таки, так не має бути, це не має так працювати. Ми маємо, щось якось це забезпечити на рівні державному. Чудово, дякуємо, що ви говорите про це вголос, і дякуємо, що ви намагаєтесь це змінити. Ще мене дуже зацікавило питання про хірургічні методи лікування епілепсії. Що, власне, відбувається? Що хірурги роблять? В деяких випадках за допомогою нейрохірургічної операції може бути видалене повністю або частково епілептичне вогнище, і, відповідно, в деяких випадках пацієнт може мати свободу від судому як наслідок цієї операції. Іноді це може бути там часткове покращення якості життя, наприклад, там пацієнт продовжує приймати протисудомні препарати, або, можливо, якщо це були дуже часті напади, то вони рідшають, але якби в ідеальному такому варіанті, і такий варіант справді можливий, і є такі пацієнти навіть у мене. Тобто, що пацієнт тобто це той варіант, коли ми можемо справді вилікувати епілепсію, так? Тому що препарати, вони не є протиепілептичними, вони є протисудомними. Тобто вони нікуди не дівають вогнище. Вони тобто, аж поки воно, можливо, саме зникне з віком, як при самолімітуючих епілепсіях, або просто, вони впливають, подавляють цю активність, але вогнище воно є, і воно нікуди не дівається. Тож, в тому випадку, коли у нас є чіткий фокус цієї активності десь в мозку, так, і коли ця ділянка, наприклад, тобто відбувається оцінка комплексна командою, куди входить, знову ж таки, там невролог, епілептолог, нейрофізіолог, який там робить ЕЕГ, оцінює, де ця локалізація знаходиться. В випадку України це одна людина. Тобто, це і дитячий невролог це все робить, оцінює там психолог, де знаходиться це вогнище, чи воно якимось чином впливає там на когніцію пацієнта, там проводить нейропсихологічну оцінку, дивиться там лікар-радіолог, чи це вогнище якесь, наприклад, якщо ми знаємо, у нас на МРТ є якась ділянка там підозріла і співставляє це з локалізацією на ЕЕГ. І якби фінальне слово за нейрохірургами, чи це взагалі якби доступно, наприклад, і можливо хірургічно видалити там без значної шкоди, значних ризиків для пацієнта. Тому що, звісно, будь-яке втручання, воно несе в собі ризики, але тут, знову ж таки, момент оцінки, користь-ризик. Тобто, грубо кажучи, якщо в пацієнта напади раз на рік, то навряд чи ми будемо йому робити там операцію, а якщо вони, наприклад, часті, то ми будемо розуміти, розглядати як варіант. Так, якщо ця ділянка, наприклад, навіть якщо після видалення там цього вогнища в пацієнта буде, наприклад, там перез руки, але в нього там дуже інвалідизуючі напади, і він не може з ними просто жити, то ми розуміємо, що, наприклад, краще в нього буде якась така менш
виражена проблема, ніж, наприклад, напади. Іноді буває таке, що при деяких там варіантах ми можемо навіть розуміти, що там зараз нападів мало, але їх може стати більше. І якщо ми бачимо там чітке вогнище, тобто це якась аномалія кори, чи це там, наприклад, там пухлинка оця маленька, про яку я говорила, які якби самі по собі не є там супер якимись небезпечними, але дають цю активність. Навіть якби зараз сучасні тенденції говорять про те, щоб видаляти до того, як пацієнт розвинув більш таку важку епілепсію. Ніби як попередити. Так, тому що далі це буде важче, тому що якби вогнище буде якби більш вкорінюватися, формувати якісь там нейронні зв'язки там з сусідніми ділянками. І, відповідно, це зменшує в подальшому ймовірність там повної свободи від судом. Є також різноманітні так звані паліативні операції, коли, наприклад, ми знаємо, що ми там не допоможемо повноцінно дитині, або, наприклад, я говорю, тому що я працюю з дитячими нейрохірургами, знову ж таки, або ми там не дамо повну свободу від судом, або, наприклад, це генетична епілепсія, ми знаємо, що ми не можемо виправити якби цю ситуацію хірургічно, але, наприклад, можемо трошечки полегшити життя, і є певні ситуації, коли це справді має значення, коли це там важкі форми епілепсії. І справді це можливо, в Україні цим займаються, є досить такі хороші результати, і, відповідно, це теж опція, і, я думаю, про це також важливо знати там родинам людей з епілепсією, що можливі ще такі варіанти в деяких випадках, і їх справді варто розглядати при фармакорезистентній епілепсії, якщо немає повної там свободи судом на лікування. Так. Це не є, знову ж таки, панацея, це підходить не всім пацієнтам, але про це варто знати пацієнтам, які мають такі проблеми. Вероніка, ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас просвітили, і що дійсно зняли таке стереотипне бачення з діагнозу епілепсія. Ми будемо сподіватися, що в нашій країні фахівців буде більше, епілептологів, і що буде доступ до препаратів таких вкрай необхідних, тому що те, що ви сьогодні розповіли, мене прям глибоко вразило. Дякуємо за вашу працю. Я вам дуже дякую за можливість поговорити про важливі теми. Дякуємо вам.